В ніч з 13 на 14 червня при заході на посадку в аеропорт Луганськ терористами із зенітної установки та крупнокаліберного кулемета збито військово-транспортний літак Збройних сил України Іл-76. Повітряне судно здійснювало перевезення особового складу для ротації. На борту літака знаходились військовослужбовці, техніка, спорядження та продовольство. Внаслідок трагічної події загинули 9 членів екіпажу та 40 десантників. В Україні 15 червня оголошене Днем жалоби. Такий указ підписав президент України Петро Порошенко у зв'язку з трагічною загибеллю 49 військовослужбовців, які стали жертвою терористів у Луганську. Відповідно до документу, цього дня о 12-й годині відбулась всеукраїнська хвилина мовчання. Також в указі прописано, що має бути приспущений державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Також відмінено всі розважально-концертні заходи, спортивні змагання та відповідні програми українського телерадіомовлення. Ми зробимо все можливе, щоб винні у загибелі військових були знайдені, щоб терористи отримали адекватну відповідь і були покарані. Дорогі українці, ви маєте знати, що сьогодні українська армія вперше перейшла в контрнаступ. Наші військові почали тіснити терористів. Посольство Росії в Києві закидали яйцями та залили зеленкою. На мітинг до Державного представництва Російської Федерації прийшло декілька сотень людей, аби продемонструвати своє невдоволення діями Володимира Путіна по відношенню до України. Відтак демонстранти зірвали з посольства триколор, потрощили службові автомобілі та розбили декілька вікон приміщення. Всередину самої будівлі мітингувальники не заходили. Ненормативна лексика виконуючого обов'язки міністра закордонних справ України Андрія Дещиці може спровокувати міжнародний скандал. Дипломат після розмови з мітингувальниками, які пікетували посольство Росії в Києві, в емоціях назвав Володимира Путіна нецензурним словом. Це було зафіксовано на відеокамеру та швидко розповсюдилось мережею інтернет. В МЗС Росії вже відреагували на цей інцидент та закликали Петра Порошенка звільнити дипломата з посади. Я за це. Росіян це немає на увазі. Чи я кажу проти цього, щоб ви протестували? Я за те, щоб протестували. Я готовий з вами тут стати і казати: Росія, забирайтеся з України. Путін. У російському «Газпромі» заявили, що перемовини з Україною щодо блакитного палива не дали результатів. У зустрічі, яка відбулась в Києві, брали участь міністр енергетики і вугільної промисловості України Юрій Продан та єврокомісар Гюнтер Етінгер. Однак після закінчення тригодинної розмови російська делегація поспіхом залишила обговорення газового питання без пояснення причин. Ми зробили ті пропозиції, про які ви знаєте. Це 268, як тільки ця ціна буде узгоджена. Тому на протязі 10 днів готові погасити борги. Є інший компроміс, який ми готові розглядати, це $326 за 1000 метрів кубічних. В Миколаєві співробітники СБУ затримали чоловіка, який готував виведення з ладу бойових літаків. 39-річний місцевий мешканець підшуковував у Херсонській, Миколаївській та Одеській областях потенційних учасників для проведення диверсії. Його діяльність координувалась із Росії та, зокрема, з анексованого Криму. Під час обшуку у зловмисника було знайдено набої до автоматичної зброї та бойову гранату. Вночі у місті Амвросівка, що в Донецькій області, була стрілянина. За попередньою інформацією, руйнування помічені в районі центрального ринку, автовокзалу та лікарні. Місцеві мешканці заявляють, що о 3-й годині ночі в їхньому місті пролунав залп з невідомого знаряддя, що складався з кількох пострілів. До столиці України намагалися провести тисячі газет із агітацією Донецької Народної Республіки. Працівники СБУ на трасі Суми-Київ затримали легковий автомобіль, у багажнику якого був значний тираж друкованого видання. Про це йдеться на сайті відомства. Водій автомобіля, приватний підприємець, погодився за гроші доставити зв'язку газет, але не цікавився їх змістом. Працівники Служби безпеки України затримали партію ручок з монтованими камерами та мікрофонами. За інформацією прес-служби відомства, незаконні спецзасоби поставлялись із Китаю і раніше. Організатори контрабандного каналу – два мешканці Києва, які налагодили прямі поставки товару з Піднебесної. Шпигунська продукція реалізовувалась підприємцям, які мали на меті прослуховувати своїх конкурентів.
У Чернівецькій області внаслідок ДТП загинуло четверо людей. Коли на місце пригоди приїхали рятувальники, водія автомобіля Volkswagen на місці вже не було. Тіла трьох пасажирів легковика ВАЗ-2109 вдалося вийняти із салону авто без перешкод, а водій був затиснений понівеченими конструкціями. Рятувальники за допомогою технічних засобів розблокували прохід та вилучили тіло четвертого загиблого. У будинку кіно відбулася нарада з приводу призначення голови Держкіно. Кандидатура Андрія Дончика, якого висунула спілка кінематографістів України, отримала 8 голосів. У той час Пилип Іллєнко, член партії «Свобода», не отримав жодного голосу. Чомусь повторно буде розглядатися дві кандидатури на посаду голови Держкіно. Перший раз саме ці кандидати вже доповідали на Міністерстві культури. Там було 15 експертів. Папа Римський Франциск закликав Ірак до примирення. Під час промови він звернувся до віруючих з проханням молитися разом з ним за майбутнє цієї країни. Нагадаємо, нещодавно в Іраку повстанці суніти взяли під свій контроль рідне місто Саддама Хусейна – Тікріт. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху заявив, що нещодавнє викрадення трьох підлітків – це робота бойовиків Хамас. За словами глави тамтешнього уряду, ця подія матиме надзвичайно серйозні наслідки. Відтак, на території Іудеї силовики вже арештували 80 активістів організації, аби отримати інформацію про зниклих тинейджерів. Відповідальність за викрадення взяли на себе два раніше невідомих угрупування – Ісламська держава в Іраку, Леванті і Палестині, а також вільні бригади Хеврону. Про підтримку їх дій заявили і в Хамас. В Афганістані підірвали мікроавтобус із мирними жителями одразу після завершення другого туру президентських виборів. Серед загиблих 11 людей, 6 жінок, 1 дитина та 4 члени виборчкому провінції. Раніше екстремістський рух «Талібан» виступав проти виборів та погрожував у разі їх проведення численними терактами. Загалом під час другого туру загинуло 46 людей. За інформацією офіційного Кабулу, через страх перед терористами від волевиявлення відмовилось більше 7 мільйонів громадян Афганістану. У Пакистані селяни масово тікають із своїх поселень через авіаудари по екстремістах. Перед цим військово-повітряними силами країни були знищені десятки бойовиків на території регіону Північний Вазірістан. За попередньою інформацією, ціллю авіаудару були бійці організації «Ісламський рух Узбекистану». На Китай насувається перший у цьому році тайфун Хагібіс. Стихія наближається до провінції Гуандун і Фуцзянь. Передвісниками складних погодних умов став сильний дощ, який розпочався, зокрема, в південній частині Тайваню. Всім кораблям та яхтам влада радить повернутися в порти. Берегова охорона Греції спільно з правоохоронцями Сполучених Штатів Америки вилучила в контрабандистів тонну героїну в порту Пірей. Як наслідок, зупинено діяльність одного з найбільших каналів торгівлі наркотиками, через яку речовина потрапляла в столичний регіон Аттика. Під час операції заарештували 10 людей, серед них 4 громадян Туреччини та 2 Ірану. Ще 2 зловмисників, яким вдалося втекти, оголошені в розшук. Родина з міста Сіалкот, що в Пакистані, робить футбольні м'ячі понад 100 років. За словами Савдара Сандела, засновника тамтешньої фабрики Daras Industries, їхні сімейні традиції тут не унікальні. Цим ремеслом займаються майже всі місцеві жителі. Загалом місто експортує в середньому 40 мільйонів футбольних м'ячів щороку. Також в Пакистані виробляють офіційний м'яч чемпіонату світу з футболу із назвою «Бразука». Гра між фаворитами чемпіонату світу з футболу збірними Італії та Англії закінчилася перемогою жителів півострову. Матч, який завершився з рахунком 2-1, став справжнім святом для італійських фанатів. 2 переможні м'ячі принесли національній збірні гравці Маріо Балотеллі та Клаудіо Маркізіо. Англієць планує подолати 8 тисяч кілометрів, аби побачити всі ігри національної збірної на чемпіонаті світу з футболу. Чоловік для втілення своєї мрії навіть звільнився з роботи. За словами мандрівника, велосипедний тур – також відмінний спосіб познайомитися з природою, культурою та традиціями Бразилії. В Японії під час своєрідного чемпіонату з футболу гравці змагалися у надувних кулях. Учасники змагання зазначили, що така гра дозволяє зрівняти сили чоловіків та жінок і чимось нагадує американський футбол. Також вони заявили, що хотіли б бачити цей вид спорту на Олімпійських іграх.
ФІФА звернулася до Федерації футболу Сполучених Штатів Америки з проханням бути готовими прийняти чемпіонат світу 2022 року у тому випадку, якщо Катар все ж таки втратить право на проведення форуму. Про це написав у своєму твіттері журналіст ESPN Хорхе Рамос. Нагадаємо, що Катар став об'єктом скандалу після того, як у англійській пресі з'явилися матеріали з підкупом футбольних функціонерів. В Чехії сім'я ентузіастів створила приватну колекцію з військових та цивільних літаків у себе в дворі. Чоловік зізнається, що до Оксамитової революції про подібне не міг і мріяти, але потім прийшла ідея знайти літак та встановити його біля дому для краси та задоволення. Спочатку ми знайшли один літак, потім встановили два, три, чотири, і коли їх вже було 9, ми зрозуміли, що нам недостатньо площі біля будинку. В Шанхаї відкрився 17-й міжнародний кінофестиваль «Золотий кубок». Всього змагатимуться за першість 15 фільмів. Захід зібрав на березі річки Хуанлу понад 400 видатних представників кіноіндустрії із всього світу. У церемонії відкриття взяли участь представники влади Китайської Народної Республіки та, зокрема, Шанхаю. Фестиваль має довгу історію та заснований у 1933 році.